Радіо НВ. Година спілкування на Радіо НВ. Телефонне право. Вітаю, мене звуть Борислав Береза, я зараз в ефірі Радіо НВ, і ми будемо говорити з вами про декілька цікавих речей. По-перше, зараз знов піднялось питання, скільки повинно бути партій в Україні. Міністерство юстиції хоче скасувати реєстрацію політичних партій, які протягом 10 років не висували кандидатів у президенти чи народні депутати, повідомила прес-служба відомства з посиланням на міністра Дениса Малюску. За даним міністерства, в Україні існує 349 політичних партій, але не всі вони виконують вимоги закону про політичні партії. Законодавча вимога до партії, яка була порушена, не висування політичної партії своїх кандидатів на виборах президента України та виборах народних депутатів України протягом 10 років, йдеться в повідомленні. Малюск заявив, що Мін'юст подає 48 позовів до окружного адміністративного суду про анулювання реєстраційного свідоцтва таких партій. Він вважає, що ліквідація партії примар захистить інтереси виборців. Так, закон про політичні партії передбачає, що орган, який зареєстрував політичну партію, має звернутися до суду для анулювання реєстрації в низці випадків. Серед них ситуація, коли партія не висуває кандидатів на президентські чи парламентські вибори протягом 10 років. Тож, з точки зору закону, все гаразд. Але є декілька цікавих моментів. Ну, по-перше, чому партії взагалі зараз зацікавили владу? Можу пояснити. Партії завжди цікавили владу, особливо ті, які можуть стати опозиційними. Тому, чим менше їх буде, тим краще для влади. Це по-перше. По-друге, коли ви контролюєте Мін'юст, то ви можете заблокувати будь-яку реєстрацію нової партії. Тож єдиним варіантом для появи тоді нових політичних сил є взяття якоїсь старої партії, купівлі інколи, переіменування і потім реєстрація. І знов, якщо ви хочете перейменувати партію, це буде дуже, переназвати її, це буде дуже важко. Тому що Мін'юст, якщо хоче, він заважає. Механізми для того в нього є. Тож запитання. От, а чому у нас немає взагалі дві, там, чотири партії? І чи потрібна така чистка для партій? І потрібна для держави. Це нагально, це важливо, це зараз потрібно. Чи це намагання зменшити можливість появи нових політичних проєктів, яких зараз на Банковій, ну, ми бачимо, бояться. Тож, якщо ви хочете про це поговорити, телефонуйте нам 044-237-0353 та пишіть у Viber 067-670-2057. Питання в тому взагалі, чи вірите ви в партії, які є зараз в Україні, чи вважаєте, що от тих партій, що зараз сидять, мабуть, в парламенті, і ще там десяток інших вистачає, чи ви вважаєте, що повинні з'явитися нові, що ви очікуєте, і взагалі, чи може у нас бути там дійсно невелика кількість партій, і чи можуть вони задовільнити українців? Алло, вітаю, хто ви, звідки? Валерій Іванович, Київ. Да, вітаю вас. Валерій Іванович, відійдіть, будь ласка, від радіоприймача. Відійшов. Ні, ви не відійшли, тому що я чую вас. Або виключіть його, будь ласка. Хорошо, я вже тут. Я очолюю районну організацію одної з партій міста Києва. Я ще раз, я чую ехо. Або виключіть, не слухайте себе по радіо, будь ласка. Виключіть, бо радіоприймач. Хорошо, я побіг і виключу радіоприймач, то я думав, що... І повинен сказати слідуюче. О. Алло. Да, тепер я зараз чую. В Україні і в Києві політичних партій практично немає. Є громадські організації, які виконують якби підставну функцію цих партій. Такі організації є, громадські організації. Я за те, щоб були більше громадських організацій, не фейкових, які зараз розвилась маса. А щодо політичних партій, я хотів би, щоб було 3-4 політичних партій. І тоді я дійсно вірив би, що це партії ті, які мають ідеологічну направленість, мають програму. Да і так далі. А які самі партії ви вважаєте повинні бути в Україні? Наприклад. Скільки? Які саме? Які? Да. Ну, звичайно, повинна бути націоналістична партія, хай так, Свобода буде. Раз.
Хай конгрес українських націоналістів буде. Я не запитую назву, я запитую не назву. Я запитую, які напрямки. Ну, наприклад, повинна бути одна проєвропейська, одна проросійська, одна центристська, одна ліберальна, одна... така, не знаю, консервативна. Ну, то есть, до десятка партій, так я розумію? Так. Я зелені повинні я бути, зелені якісь. Нехай вони змагаються ідеологічно. Дивіться так, а якщо ми розуміємо, що, наприклад, от є, була партія «Самопоміч», яка пішла, так, ну, пішла вона, немає вже. Небуття, ми все небуття. Ну, не хочеться казати в небуття, там щось то є десь, щось, є обрані від «Самопомічі» депутати в місцевих радах. Але пішли вони все. Ну, закінчилась партія, ми розуміємо це. Зараз «Голос» іде тим самим шляхом, ми це теж бачимо. Бачимо, так. Але згідно тої логіки, що ви пропонуєте, ну, нові партії не можуть з'явитися. Хай еволюціонує «Голос» і «Самопоміч». Але якщо би «Самопоміч» не зникла, «Голос» би не з'явився. Якщо «Голос» не зникне зараз, нові не з'явиться. Розумієте, це все ж таки еволюція. Я вважаю, що, мабуть, можуть нові партії бути в будь-якій якості, в будь-якій кількості. Але важливо, щоб їх якість була. І щоб виборці розуміли, за що вони і за кого голосують. Бо у нас так, дуже часто... партії організації, райони, місті Києві повинні мати партійні осередки. Їх немає практично. Я не хочу називати всі ці партії. Розумію. А ви член якої партії, пане Борислав? Ви який член партії, наприклад, хотіли бути? Ну, є партія «Рішучих громадян», мене вона влаштовує, я хочу сказати вам. Але я хочу сказати, що це, на жаль, локальна київська партія. Це, ну, я сподіваюся, що зараз щось зміниться і вона стане більше. Але це питання іншого. Я хочу сказати інше. Дивіться, але ми розуміємо, що є одна загроза. Зараз з'являються місцеві партії. Ми знаємо, що таке там патріоти Черкащини, щирі николаївці, козаки Сумщини, полтавські ліберали, ну, щось таке. І ми всі розуміємо, що навколо цих партій оточуються місцеві політичні еліти, які очолює саме мер міста. От чи не є це загрозою для України і для демократії, молодої демократії, якою ми є? Як вважаєте? Знаєте, я б відповів би, що є загроза. Мені дуже-дуже важко це. Я переживаю, тому що я член одної партії з 89-го року. Не хвилюйтесь. Це Народний рух України, я вам скажу чесно. Так. І я просто мені жалко тих людей, які були членами партії любих. Але я вважаю, що все буде гаразд. І я так кажу. Дякую. Ну, от бачите, є велика кількість запитань, але в тому, що все буде гаразд, тут ми погоджуємося разом з дозвонювачем. Алло, вітаю, хто ви звідки? Добрий день. Вітаю, хто ви звідки? Львів, Святослав. Да, пане Святославе, слухаю вас. Добрий день. Вітаю вас. Добрий день. Тут наше є. Я розумію, так інколи буває. Алло, вітаю, хто ви звідки? Щось на зв'язком не зрозуміло. Ще раз. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Алло, здравствуйте. Вітаю вас. Ніколай, Харків. Вітаю вас, пане Ніколаю. А мені кажеться, що це тотальна боязнь партії Шарія. Дивіться, ну, партія Шарія, вона чого боятися? Я можу сказати одне. Розумієте, це наступна бульбашка політична. Але питання в тому, якщо б до неї неможливо нічого прицепити, тому що вона тільки новостворена, і вона, якщо не приймала участі в виборах президента і в виборах, то в неї є ще час. А питання не в тому. Я думаю, що якщо ми хочемо щось бачити, це ще не може бути таким. Ну, пояснюю чому. Тому що якщо ми хочемо бачити, що це велика партія, вона такою не є. І не вона треба навколо. Вона буде большая партія. И она возьмет всю власть. И полетят все вот эти вот нацпатриоты, и баты, и все остальные, и под великолепные тартарары. Ну, я так думаю, і я цього хочу. Ви знаєте, будьте, я хочу вам сказати, ви можете бажати все, що завгодно. Питання в тому, що, скоріш за все, у вас нічого не вийде, тому що дурнів не така велика кількість в Україні. Є обдурені, да, і вони за вас проголосують, а розумні люди – ні, не будуть. Тому що вони себе поважають і за блазнів не голосують. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Добрий день, це з Миколаєва Анатолій Андрійович. Вітаю вас.
Я хочу з березня два слова сказати. Ви хочете про партії щось сказати? Ну, безумовно. Ну, тоді ви зі мною розмовляєте, я слухаю вас. Ага, пане Березе, добрий день. Вітаю вас. Я вас слухаю і вважаю розумною людиною, але оця однобокість, що вигодно власті знищувати партії. Все, я почув. Коли людина буде відповідати на запитання, які ставиться, будемо слухати залюбки. Коли людина хоче щось пропагандувати, це її питання. Алло, вітаю, хто ви звідки? Львів. Алло, вітаю, хто ви звідки? Із Львова, Святослав. Да, пане Святослав, слухаю вас. Народ хоче тільки дві партії. Так. Ворог наробив нам партію, щоб роз'єднати Україну. Угу. Повинно бути тільки дві партії на рух. Партію слов'ян і партію українців. І тоді всі партії повідпадають, якщо буде дві партії. Скажіть, будь ласка, а яка ідеологічна там, який ідеологічний базис у цих партій, щоб я розумів? Яка ідеологічна партія? Перше треба, я вам розтлумачу, що таке слов'янин і що таке українець. Ні, ви скажіть, яка ідеологія у партії слов'ян, наприклад? От я хочу почути. Партія слов'ян. Партію слов'ян можуть вступати тільки чистокровні слов'яни. Я вибачаюсь, а як будемо чистокровність з'ясовувати? Циркулем чи як? Ні, чорна раса нас білу расу називає слов'янами, а слов'янин перекладається чорна раса, біла людина вищої раси. Тим, що ангели до чорної раси приходять білу вечі білі одежі. Ого, ого. А розумієш? Тобто ми партія будемо гратися в нацизм і варійців. Так я розумію? Чому? Наче ви в Бога не вірите, якщо ви не вірите. В мене запитання про вищу расу. Я вибачаюсь, а хто вам сказав, що от ви представник вищої раси? Ну от хто вам таке сказав? Я не представник, якщо таку партію створять, слов'яну, в цій партії будуть тільки слов'яни. Угу, я розумію. Якщо не буде жодного розумного, але, от, наприклад, так, в цій партії, то ми будуть казати, що це що? Що серед слов'ян нема розумних, чи що? А чому? Є розумні, тільки слов'яни ще не прийшли до влади. Угу. І вони не є господарі своєї землі. Все, я вас почув, дякую. Ну, дуже цікава позиція. Інколи таке буває. Знаєте, мені дуже цікаво інколи слухати наших дозвонюючих, тому що таке відкривається щось. Алло, вітаю, хто ви звідки? Алло, вітаю. Мене звуть Дмитро, я з міста Кропивницький. Да, вітаю, пане Дмитро. Таке чудово юмористичне у вас передача. Да я сам в захваті, я хочу сказати. Я зараз сижу і думаю, що це відбувається. Ну так буває інколи, знаєте, так. Люди навіть не розуміють, що ідеологічна платформа має в собі економічну основу. Тобто, або держава керує усіми процесами і отримує вигоду, або приватна ініціатива, або їхня суміш, наприклад, як з Китаєм. Ну, це треба, як то кажуть, на березі домовитися правила гри. А скільки партій нам потрібно, як ви вважаєте? Це скільки завгодно? Ну, я думаю, вистачить з десяток, а потім їх дійде до двох, до трьох. Тому що відразу всіх прикрити, ну це репету буде до краю неба. Ні, я думаю, що буде інше запитання. Чому прикрили і ці, а інших не чіпали? Ні, ну от як може Юлія Володимирівна, не к ночі буде пом'янута, формувати свою ідеологію? Вона займається чистим популізмом. Скажіть, будь ласка, назвіть, будь ласка, ідеологію партії, яка зараз знаходиться в Верховній Раді. От ви знаєте ідеологію, наприклад, ОПЗЖ? Жодної. ОПЗЖ – це чисто москальські прихвості. Почекайте, ідеологія є в них? Немає. От мене запитання. Та нема в них. Це бізнес-проєкт. Ну як? Вони хочуть на всі українців накинути москальське ярмо. Це ідеологія. Це не ідеологія, це мета. Це, ви не плутайте ідеологію з метою, будь ласка. Можливо. Ну, будь-яка ідеологія завжди маскується. Гаразд, дякую, почув вас. Ну, що можу сказати? Питання, яке стоїть дуже часто, а яка ідеологія у партії? І, на жаль, в Україні люди дуже рідко замислюються про це, тому що питання ідеології не важливо. Питання важливе, чи дуже часто для людей, що обіцяють, хто обіцяє,
як красиво це обіцяється. І от це погано. Тому що якщо ми нічого не змінимо, ну буде ще гірше. Я почитаю, що нам пишуть. Олександра пише. Абсолютно дармоєди, ну не хочу читати, це реклама для партій. Олексій пише. Всі хочуть порулити, тому розділяй і властвуй. Петро Пославський пише. В нас є одна політична партія, назва йде. З немалим стажем і чистою репутацією. Може бути дві політичні партії, не більше. Тетяна пише, яка завжди незадоволена. Начинається, опять рот затикають і дозвонювачем. Як вам не подобається те, що говорять? Коли ж у вас контракт закінчиться? Пане Тетяна, хочу вас сказати вам неприємну річ. Контракт на 5 років. Тож тримайтеся. Боку пише, слов'яни це не раса, це мовна група. Погоджуюсь, але людина не розуміється. Станіслав Найніш пише, з партії лебідь, рак і щука. Ви бачите, люди з гумором нормально реагують. На наш час не може бути потужних політичних партій з причин відсутності ідеологічного структурування. Немає ані правого, ані лівого флангу. Єдина ідеологічна є, без чітких меж можна асоціювати з двома. Ну, що можу сказати? От про це саме і поговоримо трошечки пізніше, після реклами. Телефонне право на радіо НВ. Це Борислав Береза. Ми зараз розмовляємо про те, скільки потрібно партій в Україні і взагалі, а чи треба їх обмежувати, як хоче це зробити Мін'юст, який очолює пан Малюська, для того, щоб... Вони кажуть, що захистити виборця. А мені здається, що все ж таки для того, щоб контролювати виборчі процеси і зменшити можливість появи опозиційних партій саме до влади, яка отримує кожного дня велику кількість нарікань. Гаразд. Тож, якщо ви хочете про це поговорити, телефонуйте в ефір 044-237-0353 і пишіть нам на Viber 067-670-2057. Я хочу прочитати, що нам написав Ніколай. Він пише... Больше партій хороших і разных. Регулировать количество партій нельзя, как и платить партіям из бюджета. Вообще у партій не должно быть привилегий, иначе они будут плодиться для получения этих привилегий. Я вам більше скажу. Інколи партії реєструють саме для того, щоб потім отримувати привилегії вже не як для партії, а для того, хто її зареєстрував. Тож у нас, на жаль, не тільки політичні партії, скільки, мені здається, все більше і більше бізнес-проєкти, які маскуються під політичні проєкти. А політичні партії є в Україні, їх невелика кількість, і, на жаль, вони не привертають уваги. І питання ще одне. Ідеологія. Завжди запитуйте у партії, яка в неї ідеологія. Тому що якщо люди розповідають, що вони лібертанці, а потім розповідають, що вони соціалісти, а потім взагалі не можуть зрозуміти, хто вони, то, мабуть, це все ж таки фейкова партія. Алло, вітаю, хто ви звідки? О, не встигли. Алло, вітаю, хто ви звідки? Здрасте. Вітаю. Олег, Харків. Владислав. Значит, какие нам нужны партии? Партии нужно столько, какое количество партий нужно запустить. Никаких ограничений не нужно. О, наикращая пока что наикращая позиция. Дякую. Да. Теперь, какой критерий для современных партий, которые успешны в современном обществе? Это партии быстрого реагирования, которые позволяют разумно принимать в условиях громады, мегаполиса, быстрое решение по перемещению товара, услуг. А есть ли у нас такие партии? Нет, таких партий нет. Как, например, вот мы сейчас обсуждаем закон о земле, вместо того, чтобы выйти и сконцентрироваться на хотя бы одном понятии, почему там не 10 тысяч, а нам, то есть не 500 гектаров, как во всем мире, больше в одни руки, аж 10 тысяч. Но ну, ні, давайте я обичаюсь, давайте не маніпулювати. Є різні країни, десь 200 гектар, десь 10 тисяч, десь 100 тисяч. Різні країни і різний досвід. І треба все ж таки апелювати до досвіду. І досвід каже про те, що треба все ж таки...
Спочекайте. Я з вами принципіально не согласен. Ви можете зі мною не погоджуватись, але ні, ще раз кажу, є приклади. У вас же много времени. Ви мене зараз виключите, у мене времени немає. Ні, я не виключаю вас. Я вам хочу сказати, не треба, я ще раз кажу, я не виключу вас. Почекайте, я хочу сказати про інше. Різні країни є з різним результатом, різним досвідом. Тому треба все ж таки висчитувати свій досвід, висчитувати свій оптимальний результат і розраховувати на те, що ми можемо отримати. Тому що якщо ми будемо казати, що там, ну, 10 тисяч – це гарно. Або 10 тисяч – це погано. Це треба розуміти, чому це гарно і чому це погано. Обґрунтовано треба підходити до цього питання. Грунтовно, дуже грунтовно. В зависимості від того, яка ціль ставиться. Якщо, наприклад, ціль ставилася в Нідерландах і в Польщі створити не менше 2 тисяч робочих місць, то тоді землю, пай в руки, потрібно розділити до 500 гектарів. Якщо ми хочемо, щоб правили корпорації, тоді ми дозволимо скупати землю і дозволимо 210 тисяч. Дуже простий критерій. Я просто юрист. Ні, тут я погоджуюсь. Тут не треба казати, що юрист чи не юрист. Я на днях аналізував те, що заявив Арахамія. Він сказав, що він хоче, щоб через такий час в Україні з'явився 1 мільйон фермерів. Я йому пояснив, що 1 мільйон фермерів з 10 тисячами гектар не вийде. Ну, тому що у нас 10 мільйонів зараз гектар держвласності, там, в комунальній власності. Якщо ми їх поділимо на 10 тисяч, то ми отримуємо, на жаль, 1000 фермерів нових, а не мільйон, як він розповідає. Тому треба рахувати. Треба рахувати. Дуже розумна людина. Виходить, дуже розумна людина. Я просто рахувати вмію. Я можу сказати, що те, що вони роблять, це я розумію. Схему я розумію, навіщо вони роблять. Питання в іншому. А все ж таки, повертаюсь до нашого. Питання. Партії. От що ви вважаєте? Є у нас ідеологічні партії? Нема в нас партії? Так, дивіться, я ж до цього і повертаюсь. Партії можуть видвигати, ну, мати якусь некую шар, якийсь там поверхневий, це буде ідеологічна якась там надбудова. Націоналістичні партії у них свої, проросійські у них свої. А у народа сейчас, если мы не будем пользоваться международным опытом, а пойдем по своему пути, как это было во все времена, мы создадим быструю партию быстрого реагирования. Взяли, вот как в 17 году, полномочные представители... Не, давайте без 17-го року. Вот давайте без 17-го року. Ну, не будем. Хорошо, 17, но мы просто взяли, вышли сначала там 500 тысяч или там 50 тысяч и сказали, мы вот этого решения не хотим, даже не про землю. Мы просто не хотим. Быстро общество отреагировало. А через полномочных представителей мы можем, скажем, он может представлять сразу на Майдане там 10 или 50 тысяч человек. Вот партия быстрого реагирования. Я вас почув, я обращаюсь, я вас почув, я разумею вас. Я вас почув, все сказали. Я последний. Все, дякую. Я ще раз скажу, я вас почув, дякую. Все, погоджуюсь з тим, що кажете. Єдине питання. Будь-яка партія повинна мати свої осередки і свою розповсюджену мережу. Більше того, чим більше в неї підтримка, чим більше партійних членів, тим краще партія може мобілізувати і гроші, і людей. А це найкращий показник результату. Алло, вітаю. Хто ви звідки? Павло Кропивницький. Да, вітаю вас, пане Павло. Я вважаю, що обмежувати партії по кількості саме не потрібно. Але те, що робить Мін'юст, це передбачено законом взагалі-то. Просто проблема в тому, що Мін'юст не видаляв партії, не скасовував реєстрації тоді, коли це потрібно було, тому що використовували в технічних цілях. А зараз скопом вирішив всіх припинити реєстрацію. Тобто, по закону він повинен був робити це, але коли треба. А Мін'юст діє просто в політичних цілях. І дякую. Тут є ще такий один момент, що з одного боку закон передбачає, що партія скасовується реєстрація, якщо 10 років не висуває. А з іншого боку є грошова застава, яку малі партії просто не можуть сплатити. Просто цим законом про грошову заставу якраз не дають можливості висунути партіям кандидатів. Я вас почув. Дякую, я погоджуюсь з цим. Дійсно, є питання, де брати гроші зараз на великі застави. І це такий фінансовий фільтр, яким дуже часто вбивають малі партії. Тому що без фінансового підґрунтя партія не може прорости. Але є інше питання. Наприклад, якщо в партії є 100 тисяч людей, і кожна з них може дати, наприклад, по гривні в місяць, то в місяць партія може збирати 100 тисяч гривень. Тож на рік 1 200 000.
Ну, якщо ми збільшуємо цю цифру, то ми розуміємо, що значно більше. Тому все ж таки важливо, щоб партія дійсно була фактичною, а не номінальною, як в нас, наприклад, ті ж самі «Слуги народу», які з'явилися перед виборами, і зараз ми розуміємо, що якщо щось закінчиться, все, партія зникне туди ж, куди зникали і всі, які були її попередники. Гаразд. Алло, вітаю. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Алло, да. Володимир, місто Канів. Да, пане Володимир, слухаю вас. Я хочу сказати, що я хотів би, щоб була демократична партія у нас зараз при владі. Це, по-перше, ну, це бажання. Скільки партій, мені байдуже. Я навіть думаю, що зараз нам було б краще, щоб мажоритарка була знову у нас, бо ці партії, що це не партії, а громадські утворення, можна сказати. Так. Бо вони не відповідальні, у них немає обов'язків у цих партій. І наш обов'язок требувати, щоб в них були обов'язки, а їхня моральна, обов'язок приймати ці обов'язки і з ними працювати і жити. Дякую. Зрозумів. Про обов'язки дуже сподобалось. Але якщо серйозно ми кажемо, дивіться, питання ж в іншому. Треба обмежувати партії чи не треба? Ну дивіться, в нас може бути і 600 партій, 800, і 1000, і 2000. Неважливо. Виборець приймає рішення, за кого голосувати. Якщо виборець не може для себе обрати з кількості партій жодного, ну це питання. Якщо жодна партія не приваблює, а приваблює тільки лідер партії, і виборці орієнтуються саме на лідера, то, мабуть, щось не то з тою партією. А взагалі, ще раз кажу, ну дивіться, от я зараз спілкувався зі своїми колегами з Франції, в них там дуже все просто. Хто до якого лагерю більш схиляється? Хтось схиляється, там, наприклад, до радикально правих, хтось схиляється до соціалістів, хтось більш схиляється до правоцентристів. Тому що кожен з них каже, ми йдемо до влади. Наприклад, ми кажемо, що домінувати будуть соціальні якісь питання, чи будуть домінувати, наприклад, повнота влади держави над особистістю, чи ще щось. А хтось каже, ні, ми проти мігрантів. Чи вони кожен показують свою позицію. У нас, коли йдуть партії на вибори, ти дивишся і розумієш, вони за все хороше проти всього поганого. Всі однакові. Ну, є інколи там відрізняються. Ми за Європу, ми проти Європи. Ми за НАТО, ми проти НАТО. Все, на цьому майже закінчується. А, ну і Росія ворог, а Росія не ворог. А далі, а інколи взагалі? Росія ворог чи не ворог, партія мовчить. Ми за НАТО, ми проти НАТО, партія мовчить. Партія мовчить, ми потім все розповім. І люди зараз от все одно за неї голосують. Тож тут питання не скорочені партії. Тут питання в тому, чи взагалі в нас є партії, які дійсно партії, а не політпроекти під вибори. Алло, вітаю, хто ви звідки? Алло. Да, вітаю, хто ви звідки? Доброго дня. Володимир Ульянович, Київ. Так, слухаю вас. Я б хотів би наші партії так сказати. Партії потрібно, щоб було стільки, скільки, якби, нагальна потреба народу. Допустимо, партія, дві партії, які відповідають там за екологію, партія пенсіонерів і там декілька партій, дві-три, політичного напрямку. І все. Вибачаюсь, а чому не повинна бути партія за інтереси молоді? А чому не може бути партія за інтереси? Почекайте, ні, вироб промисловців. А чому не може бути партія, за екологія? Непогано. А чому не хочете партія, яка за соціальні якісь стандарти? А чому не хочете інші партії? Чому, от хто вам каже, що повинні бути обмеження? Для таких проблем, вони, партія молоді, да, це хорошо. Хорошо. Є такі проблеми, для яких не треба створювати партії. Тобто, якщо є проблема, тоді ми робимо партію, так розумію?
Ні, ну, я думаю, проблема, ну як, проблема більшості людей України, допустим, пенсіонери, да, які живуть, доживаючи, чи як воно так сказати. А ви знаєте, яка найбільша проблема України зараз? У нас демографічна проблема. У нас вмирає більше, ніж народжується. Українці скорочують. Ні, це не пенсіонери. Це, ну, не пенсіонери народжують. Ну, давайте відверто казати. Не пенсіонери народжують нових українців. У мене тоді запитання. Ну що, будемо тоді партія вагітних? Чи як? Ну давайте, це ж ваша пропозиція. Є проблема. Давайте її вирішувати. Робимо партію вагітних. Голосуємо. Всі вагітні голосують за партію. І будемо збільшувати допомогу. Ну, ви розумієте. Ви утилюєте це все. Я скажу, це ж не проблема партії вагітних, правильно? Як це не проблема? Українців стає менше і менше. Це проблема. У нас народжується, у нас частина від'їжджає, частина не хоче народжувати, у нас проблема з тим, щоб виховати дитину. Гроші на це потрібні. Це проблема. Правильно. Людей треба мотивувати. Ми ж повинна бути економічна партія, яка зробить так, щоб люди не поїхали. Ага, а та ж сама економічна партія може робити так, щоб і пенсіонери жили нормально. Давайте все ж таки, щоб партії були стільки, скільки от потрібно виборцям, а не стільки, скільки хоче влада чи хтось окремо. Ну, і на цьому цю тему закінчуємо і переходимо до новин. Ну що, після такого бурного говорення про кількість політичних партій, давайте перейдемо до щось такого більш приємного. Наприклад, про Оскар. Оскар за найкращий фільм минулого року отримала стрічка «Паразити». Ні, це не про нашу Верховну Раду і не про уряд, це про інше, але дуже цікаве і потужне кіно. Вперше в історії кінопремії переможцем став фільм іноземною мовою. Більше того, він заробив нагороду ще й номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Конкурентами переможцем статуеткою найпрестижнішими номінації були «Ірландець», «Кролік Джоджо», «Джокер», «Маленькі жінки», «Шлюбна історія», «1917», «Одного разу в Голлівуді» і стрічка «Аутсайдери», яка взагалі називається «Форд проти Феррарі», але в українському прокаті чомусь «Аутсайдери». Статуєтка за кращу режисуру також дісталася режисеру фільму «Паразити». Одним з тріумфаторів цієї церемонії став Хоакін Фенікс, перемогу якого абсолютно заслуженою вважають навіть його конкуренти на нагороду за найкращу чоловічу роль, а він зіграв Джокера. Найкращою актрисою стала Рене Зельвегер, яка зіграла Джуді. Її перемогу пророкували як кінокритики, так і букмекери. Це історична біографічна драма про життя голівудської співачки і актриси Джуді Гарланд. От, можу сказати чесно, дуже цікаво. Зараз я мотивований тепер переглянути цю стрічку, я її не бачив, тому що для мене Рене Зельвегер – це щоденник Бріджит Джонс. Ну, і ще декілька непоганих фільмів, а от зараз хочу подивитися цю. Нагороду за найкращу операторську роботу отримав Роджер Дікін за стрічку 1917. Фільм знятий нібито одним кадром. Знімали стрічку 2 місяці. Найдовший цільний кадр триває понад 8 хвилин. Нагороду за найкращий оптовий сценарій отримала робота Тайка Вайтіті «Кролік Джоджо». Я його хочу порекомендувати. Це, мабуть, найкращий такий антинацистський фільм. Це дуже цікава комедія, нестандартна і дуже потужна. Ну, можу сказати тільки одне. Велика кількість фільмів, навіть «Американська фабрика» стала найкращим документальним фільмом у короткому метрі. І можу сказати, що «Американська фабрика» – це фільм, який зняв компанія Netflix. Тож, в мене запитання. Скажіть, будь ласка, вас якось мотивує взагалі ця нагорода передивитись ці фільми, дізнатися щось нового? Чи мотивує вас те, що, наприклад, фільм «Паразити» отримав Оскар? Після того ви будете вважати себе, що ви повинні переглянути цей фільм? Чи це неважливо? Ви або переглянете, або не переглянете, і це нічого не додає. Або чи мотивує вас те, що «Кролік Джоджо» і «Ірландець» були номіновані? На жаль, «Ірландець» нічого не отримав, але чи буде це мотивацією для перегляду якихось стрічок? Якщо ви хочете про це поговорити, пишіть 044-237-0353. Якщо хочете написати у Viber, то пишіть 067-670-2057. Алло, слухаю, ви в ефірі. Хто ви, звідки? Добрий день, Борислав. Мене звати Андрій. Якщо так сказати, ну, коли-то мене ще мотивували, дійсно, ці награди. Но зараз,
буквально последние годы все начинает резко меняться, и получается выигрывает эти награды те фильмы, которые в них обязательно есть пропаганда ЛГБТ, обязательно есть темнокожие, то есть независимо от того, насколько там оно уместно вообще, да. Вы про политкоректність зараз, правильно я розумію? Про політкоректність, що виграють політкоректні фільми, да? Да, ну можна і так. Скажіть, будь ласка, я вибачаю, що а ви бачили «Паразити»? «Паразити» не видел, но я, кстати, про него ничего плохого не могу сказать. А про «Джокера» ви бачили? «Джокер»? Да, «Джокер» я видел. Я вибачаюсь, а де там якась щось таке? Ну, я взагалі не... Я хочу зрозуміти. Ну, дивіться, ви ще зараз сказали це. От «Джокер» взяв найкращу чоловічу роль. А той же самий «Паразити» взяли найкращий фільм. Ну, ви розумієте, що ви зараз помиляєтесь, от, наприклад? Ну, я от кажу, я смотрите, вопрос був такий. Мотивують ли це вас? Да. Я пам'ятаю про «Аквамен». Ми буквально з жінкою на днях посмотрели «Рождество на двоих», где вроде бы «Рождество», а «Рождестві» нічого. Но там сплошная тоже пропаганда ЛГБТ и темнокожие, где они неуместны. Я ничего против них и не имею. Я уважаю и считаю, что борьба против там сегрегации — это очень здорово, но просто не во всех сюжетах они уместны могут быть, да. Вот. И просто куча предыдущих опытов разочаровала. То, что в этом году как-то получилось так, что номинация не учитывает это, ну, это скорее исключение, чем правило. А от правилом стало, що, к сожалению, именно так. Про бездарний фільм. «Ла-Ла Ленд» був исключением теж, я вам так скажу. Тобто я був восхищен «Ла-Ла Лендом», це було здорово. Так. Скажіть, будь ласка, а ви бачили такий фільм «Зелена книга»? Так, звісно, бачив. Вам сподобався? Ну, от смотрите. Ну да, сподобався чи ні? Да, в принципе, передача, да, мне очень понравилась. А вот. Він отримав найкращий фільм 2016 року. Скажіть, будь ласка, ну, чи погано це? Ну, само по себе нет, опять-таки, там тоже сквозила пропаганда ЛГБТ, потому что там представили его этот заигрыш, да, в выгодном свете, как бы хорошо, но он-то совершил, в общем-то, неправильные вещи, то есть нужно было выставлять его, этого пианиста поступок в правильном свете, тогда бы я, ну, нормально отнесся, а там... Мені здається, я вибачаюсь, мені здається, що ви що шукаєте, те й знаходите. Знаєте, я колись спілкувався з одною людиною, і вона мені сказала дуже цікаву історію. Коли запитують, чим пахне коньяк, одні кажуть, що він що такий запах дуже приємний, квіток, горіха, дуба, а інші кажуть, що клопів. Що от хто що очікує, той те отримує. Тому от мені здається, що ви, мабуть, отримуєте те, що ви очікуєте. Ну, так, я іншого не бачу. Ну, на жаль, от, я здивований. Але буває. Алло, вітаю, хто ви звідки? Алло, добрий день, мене звати Андрій зі Львова. Та, пан Андрій. Звичайно, мене мотивують ці всі нагороди продивитися ці фільми, які перемогли, фільми, які були в номінації, адже їх, їх оцінюють... Люди-професіонали їх оцінюють, так би мовити, знатоки ці фільми, і вони не просто перемагають там або номіновані на перемогу в цих в цій номінації. Ну, ми говоримо зараз про «Оскар». І навіть інтригує те, що в деякій степені розвінчує міф, що американці люблять тільки своє, адже переміг фільм іноземного походження, так? Так. Але він дуже потужний, повірте. Ви бачили його? Я не бачу, і я хочу подивитися. Я можу сказати, я ще не бачу, він тільки виходить в прокат. Ні, він вже був в прокаті. Він був вже, да, він був вже в прокаті після Каннського фестивалю, і дуже погано. Я можу сказати одне. Дуже потужний фільм. Я дуже рекомендую вам його. Я дивився його з своїм сином і дивився з своєю дружиною. Всіх різні сприйняття, всі в захваті. Цікаво мені подивитися, яка ідея цього фільму, обговорити ці ідеї з своїми там друзями, знайомими, жінкою. Вам буде що обговорити, повірте. Вам буде що обговорити. Цей фільм того вартий. Ну і вже я не пам'ятаю, чесно кажучи, коли перемагав фільм іноземного походження, набрав номінацію на Оскар. Да. Кажу, що перемагав номінацію. Дякую, почув вас. Бачите, дуже цікава історія. Когось це мотивує, когось ні. Все як завжди. Алло, вітаю, хто ви звідки?
Добрый день, Александр Васильевич, Киевская область. Витаю вас. Я не смотрел, ну, я сейчас на излечении нахожусь, я ни первый, ни второй фильм не смотрел. А вы тут богато инших. Очевидно, посмотрю. Вот. Да, зараз 1917 дуже рекомендують, непоганий фільм. Да. Очевидно, посмотрю. Не, через 10-20. Тож вас мотивує? Награды. Я собственное мнение имею, ну, например, как, например, какая разница для людей, например, эротические фантазии, например, ну, вот. Но я считаю, кто-то любит, а кто-то дразнится при этом. Вот. Я хотел бы сказать, что я слыхал, что в коротком метре и наша лента какой-то там приз завоевала. Вот хотелось бы узнать, что это и как, и самому посмотреть, сделать оценку. Почу вас, дякую. Спасибо. Алло, вітаю, хто? Алло? Щось незрозуміло у нас зараз зі зв'язком. Інколи таке бува. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Добрий вечір. Вітаю вас. Сергій з Києва. Ну, я тільки один фільм посмотрел, він дуже так нашуміло, там реклама була «Джокер». Так. Я только до середины досмотрел и пришел к выводу, что это деградация кино. Что, это я не знаю, это только дебилы такой фильм могли создать. Я вас почув. А скажите, будь ласка, а что самое вам не сподобалось в этом фильме? Ну все, ну это же какой-то идиот. Ну вообще, ну все, ну это примитивизм, я не знаю. Я больше американские фильмы не смотрю. Ну то есть вы бы сняли краще? Я бы, это вообще не мое, но... Но сняли бы краще, если бы была возможность? Да, не, ну это не мое. Я вообще не умею кино делать. Дякую, почу вас. Алло, вітаю, хто ви, звідки? Доброго вечора. Лариса із Харкова. Ну, я дивилась два фільми, і «Джокер», і «Паразити». Ну, «Паразити» мені більше сподобали. Ну, вони оба потужні, і кожен про своє. У паразитів там взагалі декілька ліній можна розглядати, так, і дивитись, як, тобто, червоною смужкою йде, що багаті ніколи не зрозуміють бідних, от, а бідні как би вважають, що багаті їм щось винні. От, ну і там декілька різних ще, ну, в різні сторони, ну, як... Ну, короче, різні лінії, і можна, тому я так розумію, ну, я один раз дивилась, але я розумію тих, хто ходив по декілька разів, бо там кожного разу ти, мабуть, вони бачили то, що не додивились, хотіли, мабуть, ще більше заглибитись і ще більше, як би, зрозуміти, ну, як би, і подивитись, про що там ще кажуть. Почув. От, ну, про Джокера я не розумію того, що тільки що вам подзвонив, ну там же зовсім про друге, що люди... Я вважаю, нам телефонують різні люди інколи такі телефонують, що можна сприйняти це за жарт, але це реальні люди. Тому не дивуйтесь, все буває. Ну, мене мотивує ну, те, що ці фільми десь йдуть і отримують нагороди для того, щоб ну, бути разом з світом, про що говорить весь світ, щоб бути в курсі, і ну, про, на який сходиться зараз світ, про що він, ну, на що зважає більше уваги. Дякую, почули. Мене дякую. Мотивує. Дякую. Ну, що можу сказати? Дивіться, когось мотивує, когось не мотивує. Хтось вважає, що тільки дурень міг зняти фільм, який отримав Оскар. Хтось знаходить пропаганду ЛГБТ чи чогось іншого. Розумієте, ну, от я бачу, що неважливо, що ти запитуєш, люди все одне захочуть відповісти своє. А я хочу побажати всім нам, щоб за рік, два чи п'ять українська стрічка взяла би Оскар. І така стрічка, про яку би розмовляли у всьому світі. Не тому, що там знявся якийсь актор, якого знає тільки Україна, а тому, що сюжет, майстерність, діалоги, актори – все це чіпляє будь-кого, незалежно з якої він країни. І саме так Україна може
розповідати про себе у світі, досягаючи чогось великого. Дякую, до завтра. Радіо НВ.